Святий Франциск збудувався місто для серферів і героїв. Він проводив сюди кораблі королівських флотів, зупиняв їх у тихих бухтах, над якими стояли тумани. Іспанці зістрибали на берег, російські моряки в рятувальних човнах, і золотошукачі з Китаю прошували ніч ліхтарями, дивуючись тіням на пагорбах. І кожна закладена церква була як натруджений голос. Свободи стане всім, якщо ви не будете тримати її для себе. Діліться хлібом і вугіллям на зиму. Дивіться на сонце крізь пляшкове скло океану. Золота вистачить на всі, але любов дістанеться лише найсміливіше. Тисячі років потрібно для того, аби вибрати з землі всі щедроти. Тисячі ночей необхідно, аби вивчити звички місцевої скумбрії. Тисячі слів потребує той, хто говорить із вічністю. Чума сходиться в колепор, і за нею висипають з костьолів дівчата і підлітки, зухвалі й золотошкірі. З першими таємницями і католицькими гімнами. Діліться книгами та яскравим одягом. Діліться нею, діліться кавою та очами. В цьому місті ми всі захищені молами та протечними стінами. Стільки втіхи привезено сюди з цілого світу. Що нам робити з нею? Що нам робити з нею? Я знаю, що Святий Франциск охороняє її, коли вона з'являється тут на конференціях чи бібліотеках. Охороняє її щоразу, коли вона ходить крамницями, рахуючи копійки, на які має прожити до від'їзду. Охороняє від ворогів, охороняє від друзів і нервує, коли я йому підказую. Ділися з нею своїм терпінням, ділися втомою, ділися радістю. В цьому місті на кого іще покластися, як не на тебе. В цьому житті про кого нам із тобою ще говорити, як не про неї. Кого нам іще охороняти, кого ревнувати. Франциску. Ось знову я пишу про неї. Розповідаю про балкони та її домашні розмови. Ось я згадую, що вона ховала в мене. Що зберігала між сторінок антології всіх тих проклятих поетів, які старано псували нам життя. Минулого літа, говорила вона, стало щось із моїм серцем. Воно почало дрейфувати, мов корабель, команда якого померла від лихоманки. Рухалось у глибині мого дихання, підкоплене течією, атаковане акулами. Йому говорила, серце, серце, жодні вітрила й канати не допоможуть тобі. Сузір'я висять надто високо, аби можна було знайти дорогу. Серце, серце, забагато чоловіків наймалось у твоїй команді. Забагато їх сходило в британських портах, гублячи душі зеленими слізьми алкоголю. Так і я. Згадую литки, з яких готовий був битись до крові, і повторюю за нею. Серце, серце, хворе на лихоманку. Одужуй скоріше, іди на поправку. Ще стільки пекучої любові чекає на нас. Ще стільки прекрасних трагедій приховано від нас у відкритому морі. Серце, серце, мені так радісно слухати, як ти б'єшся.